Затяжні пасхалії та травневі свята кожен святкував як міг. А от група ініціативних депутатів Уманської міської ради на чолі із членом громадської ради Миколою Мельником висадили дерева у майбутньому парку по вулиці Михайлівській, колишній Артема. Сьогодні ми висаджуємо туї, висаджуємо фундук, ліщиновий, медвежий оріг, висаджуємо там сосни, висаджуємо ялинки, які для місцевої громади району Бабки Пе будуть приємним, позитивним енергетичним поштовхом для того, щоб кожен не був байдужий, а починав благоустрій, починав от ті добрі благі діяння, сам із себе не стидався взяти лопату, відро і створити той позитив на вулиці, підняти один одному настрій, щоб на всі негаразди, які є в нашій країні, все, що людей збуджує, налаштовує на негатив, дали можливість шукати того позитиву, подолання всіх земних перешкод і щоб добро завжди перемагало зло. Тому робимо те, що йде на позитив, ті діяння, які йдуть на користь людям. Компанія випадкова у вас сьогодні? Це небайдужі люди, це Володя Панчук, це Валік Поліщук, це Олег Шиманський, це наша гордість, це депутатський корпус, це представники територіальної громади, які з задоволенням, бачите, взяли лопати, взяли відра, взяли саджанці. І сьогодні приємний трудовий день, який дає можливість людям дійсно закотити рукава і творити добро на благо людям, творити добро на землі. Мешканці мікрорайону Бабка Пе вже ніби й звикли до облаштованого спортивного майданчика та новонасаджених дерев вздовж вулиці. Однак старожили пам'ятають, що так було не завжди. І пустир перетворився в громадський простір з ініціативи небайдужої людини. Дуже хорошо, все прекрасно. Що було тут, пам'ятаєте? Яка територія? Дуже запущено. Благодаря Мельнику, я знаю, все хорошо. Діти в мене тут, внуки грають, тут дочка в мене живе. Ви скільки дерев посадили тут? Тут я посадив два дерева, не більше, з тої сторони там. Ми садимо кожну весну і кожну осінь від 50 до 100 рослин. Цю весну ми вже висадили біля 100 сосен, біля 60 ялиночок, біля 60 фундуків, медвежих оріхів, висадили липи, висадили туї. Те, де підсохло, те, де зламали, те, де на Новий рік ось зрізали ялинки. Але ми не є байдужими і знаємо, що той, хто працює, тому Господь Бог дає, і благо завжди повертається тою енергетикою, яку ти посилаєш. Важливо, що до висадки нових дерев замість понівечених та висохлих депутати підійшли дуже виважено, науково. Адже це ті люди, які все звикли робити якісно і, як кажуть в народі, на віки. В першу чергу ми долучилися до міської акції по озелененню території нашого міста. Да. За своєю професійною діяльністю і за ініціативи депутатського корпусу і небайдужих громадян ми підтримуємо акцію «Посади дерево», а тому виїхали сьогодні, посадили 5 чи 6 сосен, посадили ялини, посадили туї, туї шаровидні, туї коловинні. А тому ми хочемо, щоб наше місто було чисте, охайне, благоухало. І зараз підтримуємо цю ініціативу міської влади і працюємо на благо нашого міста. Що ви можете сказати як фахівець про добір, скажімо, тут рослин? Правильно їх добирають, неправильно, чим керуються? Добір підібраний правильно. Тут хвойні рослини, туя пірамідальна, туя колоновидна. Різні види сосни, сосна кримська, сосна звичайна, різні види туї, туя західна, туя колоновидна, потім ялина голуба. А тому підбір правильний, я думаю, що якщо все воно прийметься і все буде нормально, то будемо мати такий приблизно гарний парк, який ми хочемо бачити в наших мікрорайонах нашого міста. А скільки часу має пройти, щоб це все так було таким, як вже приємно гуляти по ньому і не страшно, що його вандали знесуть, ламають? Принаймні років 5-6. Треба берегти це все, так. Здавалося б, посадка дерев ніби й не така важка і важлива справа. Однак для того, хто вкладає в роботу свою душу і думає не лише про сьогодення, будь-яка справа на користь громади є надзвичайно відповідальною. Ми всі хочемо від наших президентів, щоб нам зробили. Але ніхто не хоче поняти, що треба почати самому щось робити. Якщо будемо самі робити, то тоді вони будуть робити, як кажуть, таким чином. А
А як от ви ставитесь до того, що ми бачимо, тут насаджені от були дерева, деякі пропадають там, ну, фізіологічно, да, біологічно, а деякі от реально бачимо вандали, понівечили, ви насаджуєте поряд. Що ви при цьому думаєте, що вам при цьому хотілося б сказати? Ну, і, по-перше, я думаю, є така теорія розбитих вікон. Коли ми бачимо, що одне вікно розбите, то, як кажуть, появляються бажаючі розбити ще одне вікно. Якщо ми будемо кожен почати з себе і своїх близьких, тобто мається на увазі самі не бити, не ламати, своїм близьким казати, щоб цього не робили, то тоді буде щось змінюватися в державі. А коли кожен буде жити, як по тій пословиці, моя хата з краю, я нічого не знаю, ну вибачте, тоді змін в цій державі не буде ще дуже довго. Ну, якщо говорити про теорію розбитих вікон, то може теорія засклених вікон, хтось побачить, що ви садите, і теж почне садити. Є на це надія? Надія на це, звичайно, є, тому що справа в тому, що наше общество ділиться на кілька категорій. Категорії людей, деякі хочуть робити, категорії людей, які не хочуть робити, хочуть ламати. А ще сама більша категорія є та категорія, яка людей, які знаходяться посередині, тобто вони не попадають ні в ту категорію, але диван фактично, на сотні, да, диван на сотні, але фактично вони являються потенційними для того, щоб попасти чи в ту, чи в іншу категорію. Чим більше буде тих, хто буде показувати, наприклад, на собі приклад, що треба змінювати, тим більше шансів, що ця диван на сотня буде ставати і допомагати, а не буде сама ламати. Травневе тепло і буйний розквіт природи провокують і міських людей на весняні роботи по прибиранню, озелененню, благоустрою. Не чекати, поки хтось прийде і зробить гарно, а ставати рушієм якісних змін сьогодні може кожен бажаючий. Благоустрій міста і озеленення – це лице нашого міста. Пропоную всім долучитися до такої справи, тому що внесок кожного, навіть незначний, він буде для міста позитивним. І для міста нашого це є лице, тобто мати справу гарну, працювати для міста, для його привабливості і для розвитку нашого міста. Пропоную кожному долучатися. А як ви оцінюєте ініціативу? Ну, скажімо, зараз Микола Мєльник от взяв пустир і засадив. Багато в Умані, на вашу думку, ще є таких пустирів, до яких варто і можна було б докласти руку ініціативним громадянам? Так, пустирів багато, багато є того, що треба вичищати, стихійних звалищ дуже багато. Тобто треба приділяти цьому увагу кожному, хто живе на районі, долучатися, підключати міську владу, і депутатів, і сусідів, пропонувати тим виходити на суботники, робити гарну справу для того, щоб місто у нас було зеленим, привабливим для туристів і для кожного із нас. Поки садили нові дерева та перевіряли і поливали висаджені напередодні, Микола Мельник не проминув нагоди подякувати тим уманчанам-сусідам, хто користується зоною відпочинку і не забруднює її, та й екоклінеру, який допомагає підтримувати чистоту в мікрорайоні. На прохання мешканців місцевої громади нашого мікрорайону небайдужа. І раз в тиждень ми збираємо на цьому дитячому спортивному майданчику 5-6 мішків сміття, яке йде з магазину, бутилки, скло, там, бумажки з-під морозива, з-під печива, конфет. І люди тут залишають на цьому майданчику, бо нема кому прибирати. То актив нашого мікрорайону збирає це все сміття, і товариство, фірма «Екоклінер» раз в тиждень, кожний четвер, молодці, приїжджають тут, в цьому місці, забирають. Тому, хто має відношення до «Екоклінера», я щиро дякую, що не байдуже.